Якщо ти нічого не даєш, то ти, певно, не маєш морального права і контролювати. То ми пішли іншим шляхом. Ми створили абетку для директора, і в цій абетці спробували показати, що таке внутрішня система забезпечення якості. Я чому відразу до неї перейшов? Тому що я з вашого дозволу хотів би презентувати цю працю, цю абетку для директора. Вона в п'ятницю щойно була надрукована, хоча вона є на сайті Державної служби якості освіти України, і ви всі можете ознайомитися з нею в електронному варіанті. Але сьогодні дві таких я привіз з собою на Полтавщину, і з вашого дозволу я б хотів подарувати цих два екземпляри. Один для Полтавської обласної державної адміністрації і передати її пану Дмитру Луніну, і один для міської ради і передати вам, пані Світлана. Тому, друзі, з вашого дозволу я це зроблю.